трішечки про козацьку зброю, а саме про козацьку булаву. Булави в козацькі часи були не тільки бойовою зброєю, а й служили знаком влади великих воєначальників, гетьманів та кошових отаманів. Така зброя, як перначі, зазвичай були атрибутом командирів нижчих рангів, зокрема козацьких полковників. Так от повернемося саме до булави. В Україні булава більш відома як символ козацької старшини, і саме булава була з перших козацьких клейнодів, які передав козакам польський король Стефан Баторій. А було це в 1583 році. А тим часом до цієї події, і ще мало не століття після, булава була цілком бойовим атрибутом простих рядових козаків, рядового козацтва. Такою собі зброєю масовою та демократичною, яка перебувала в тіні шляхетної клинкової зброї. Ймовірно, цьому сприяли простота виготовлення булав, їхня низька вартість та відносно проста техніка використання, яку швидко міг освоїти будь-який воїн. Але вже до 17 століття булава стрімко виривається вперед. Традиція відзначати булавами наділених владою людей повертається до Центральної та Східної Європи під поширеним тоді впливом Сходу. В Османській імперії та Персії ідея статусності булав на той час якраз досягла найвищого розвитку. До того ж, у зв'язку з тим, що був такий собі потужний розвиток вогнепальної зброї, представники ударного озброєння стрімко втрачали своє військове значення. Таким чином, до 18 століття булава з бойової практичної зброї остаточно перетворюється на статусну і церемоніальну. І булава стає більш легкою, довгою і багато прикрашеною. Булави прикрашали золотом, дорогими камнями, сріблом. Це були справжні витвори мистецтва. Пернач – ще один козацький символ. Спочатку цілком бойовий – це одноручне знаряддя ударно-дробної дії, і це знаряддя широко використовувалося простими козаками в ближніх боях. Перначі за своєю суттю були вдосконаленими булавами. Їхню ударну частину споряджали привареними металевими пластинами, так званим пір'ям, звідси і назва цього виду зброї – пірнач. Число такого пір'я варювалося від 4 до декількох десятків. Але особливу прихильність воїнів усього світу здобули ось такі пірначі з 6 пластинами. Шостпир. З середини 16 століття пернач слідує стопами булави. Він втрачає у вазі як бойова зброя, але набуває новий сенс, як один з козацьких клейнодів. Перначі стають символами влади козацьких командирів середньої ланки, зокрема курінних отаманів та козацьких полковників. Такі перначі зображені на портретах козацьких полковників Леонтія Свічки, Семена Сулими та багато інших. Є одне старовинне козацьке прислів'я – до булави треба й голови. Так от той козацький лідер, котрий підіймав булаву влади, мав дуже велику відповідальність перед військом запорозьким та перед народом православним. Далі буде.